Проти ночі 26 травня 2023 року російські нацисти знову провели масовану атаку об'єктів критичної інфраструктури та сил оборони України. Зокрема, 20 ракетних ударів рашисти завдали по населених пунктах Київської та Дніпропетровської областей із застосуванням 10 крилатих ракет повітряного базування Х-101Х-555. По місту Дніпро російські нацисти завдали ракетного удару двічі. Спершу – 7 переробленими ракетами зенітно-ракетного комплексу С-300-С-400, згодом – ракетою комплексу «Іскандер» по медичному закладу. Силами та засобами Сил оборони України в зонах відповідальності повітряних командувань «Схід», «Центр» та «Південь» Збройних сил України знищено 10 крилатих ракет повітряного базування Х-101Х-555, 23 ударних дрони типу Шахет-136-131, 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня Орлан-10, Мерлін-ВР. On May 26, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 10 cruise missiles, 23 Iranian-made attack drones of the Shahed-136-131 type and 2 reconnaissance drones that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.